У 17 бібліотеках Мукачівської громади проходить кампанія вилучення антиукраїнських книг. Під час нової хвилі дерусифікації з читальних залів вилучають твори російських авторів, починаючи від класики і закінчуючи політичною літературою. Згідно методичних рекомендацій Міністерства культури та інформаційної політики щодо актуалізації бібліотечних фондів, з початком війни розпочалась робота бібліотек системи по вилученню літератури, яка носить пропагандистський характер і що пропагує насильство. Ми вилучили з відкритого доступу література, яка була видана в Російській Федерації за останні 30 років. Це в основному така художня література, це детективна література і такі інші книги. Від оркських книг активно позбавляються, незважаючи на те, що вони становлять великий відсоток фонду бібліотек. Щодо загального книжкового фонду, по ЦБС становить майже 187 тисяч примірників книг. Якщо брати по мовах, то на українській мові становить україномовних книг становить майже 54%. Російськомовні книги становлять 40%. Все інше становить література мовами національних меншин і іншими мовами. Проте певні твори російською на деякий час залишаться у відкритому доступі. Не всю літературу можна вилучити зразу, тому що література твори класиків світової літератури є такі, які не перекладені на українську мову. Тому ми їх залишаємо у не у відкритому доступі, але у бібліотечному фонді. Також це стосується і галузевої літератури. Галузева література, тобто технічна, література по медицині, вона видавалася вся до 2014 року, вона в більшості йшла на російській мові. І поки що перевидання їх немає. Хоча активна фаза боротьби з літературою ворога розпочалася лише після війни, у мукачівських бібліотеках такі міри почали приймати ще з 2014 року. Починаючи з 2014 року, наша бібліотека комплектується тільки україномовною літературою. Дякуючи державній програмі, а також Українському інституту книги, ми в 2021 році отримали майже 1355 примірників книг. Також ми отримували книжки завдяки місцевому бюджету. З місцевого бюджету було виділено 50 тисяч на придбання документів і закуплено біля 350 примірників книг. Місця вилучених творів вже зайняла українська література, не менш цікава. На заміну цих книжок у нас, слава Богу, в нашій бібліотеці є багато української книги, багато українських книжок. В основному це поповнення від Український інститут книги. Ось такі книжечки з такими наліпками, Український інститут книги, вони всі на українській мові. Дуже багато різних книжок, різної літератури. Жанрова палітра нових книг різноманітна, тож кожен зможе обрати щось цікаве для себе. Дуже багато різних книг, художня література, переклади. Трохи менше галузевої літератури. Але це не все, що підготувала Мукачівська бібліотека для своїх читачів. Нещодавно тут розпочав роботу буккросинг. Для наших тимчасово переселених осіб облаштована така полиця з книжками, такий буккросинг. Тобто вони тут беруть різні книги, читають. Особливо приємно, що вимушені гості міста обирають літературу, пов'язану з нашим краєм, каже завідувач відділу обслуговування Мукачівської центральної бібліотеки Ольга Коваленко. Дуже багато книг цікавить наших тимчасово переселених осіб про Закарпаття. І у нас дуже багато таких книг подаровані нашими читачами, письменниками. Під час різних презентацій, творчих лавок, літературних дарувалося для нашої бібліотеки. І зараз ці книги ми можемо запропонувати нашим тимчасово переселеним людям. І немає нічого страшного, якщо хтось не може повернути таку книгу. Знаєте, вони зараз сьогодні в Мукачеві, через декілька днів вони від'їжджають чи за кордон, чи в свої міста повертаються. І не завжди повертають книги, а ці книги, наприклад, вони можуть читати. Якщо вони не повернуть, там не є великої там, щоб складнощі в тому.
У бібліотеках вилучатимуть із загального доступу твори класичної російської літератури та романи менш відомих авторів. На полицях тимчасово залишаться переклади деяких книг та професійна література. Процес буде не швидким, але українські аналоги вже займають місця творів орків, що позитивно, оскільки важливо популяризувати нашу мову не тільки онлайн та усно, а й у друкованому форматі, щоб поціновувачі паперових книг могли вільно насолодитися інформацією в улюблений спосіб.